Передача ліворуч, є швидкість, звичайно, у Миколенко. Миколенко із м'ячем. Передача на дальню стійку. Буде удар, є забитий м'яч. Олександр Караваєв. 59-та хвилина, і київське «Динамо» виходить все ж таки вперед. Але після жахливої помилки захисника. Ну, до неї ми ще повернемося. Олександр Караваєв забиває і виводить свою команду вперед. Ніхто не прибіг, ну лише Денис Бойко. Ну, він відкритий завжди до обіймів. Денис Бойко порадіти ледь не перший. До когось іншого біг. Караваєв 1-0 на 59-й хвилині. Давайте дивитися ще раз. Ну, я так бачу по позиції, що, мабуть, це був Мисик. Ну, так наколов м'яч, як кажуть на шипи Буц. Мисик у тому епізоді вибити не вдалося. М'яч так ковзнув під ногу. Олександр Караваєв з правої в притул сильно під ближню стійку. Ну і, звичайно, радість Олександра Караваєва. Важко було сьогодні.